Іванович, будете давати після дослідження всіх доказів, тільки доказів? Там не буде висловлені після доказів. Після першого доказу. Наголосити те, що там нема, мені навіть не мови нічого. Це судом дана оцінка під час дослідження доказів на речі. Кримінальне провадження номер 420-32-7-0-111 компакт диск серійним номером RA-685-NB-23-10-45-90 вербатім DVD ємкістю 4,7, 120 хвилин, облік номер 121 від 2 серпня 10 року до протоколу за результатами проведення оперативно-технічного заходу за оперативною розшуковою справою номер 1927 від 3 серпня 10 року. Нетаємно, облік номер 121 від 2 серпня 10 року. Прошу. Мій підзахисний не визнає свою вину, заперечується, в зв'язку з відсутністю доказів достатніх. І справа була перший раз скасована апеляційним судом і направлена судове розслідування якраз за недостатністю доказів і суперечливості доказів, які були в справі. І після додаткового розслідування зараз слухається другий раз, позиція не змінилася. Ця судова стяганина триває вже декілька років. Угу. Події відбулися у 10-му році, 23 червня. Основна подія, після якої вже проводилося судове розслідування. Тобто він не був в міру запобіжного заходу. На даний час особисте зобов'язання з'являтися по першому виклику суду і інших органів. Відсторонений від виконання функції судді. Відомо процесуальне керівництво кримінальних провадження прокуратури області підтримується державне обвинувачення у кримінальному провадженні стосовно судді Ківерцівського районного суду Підгорного Івановича за обвинуваченням у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 368 саме держання хабара особи, яка займає обвинувачену чину, та за частиною 2 статті 370 Кримінального кодексу постановлено на правосудних рішень. В ході досудового розслідування було зібрано достатньо матеріалів для повідомлення судді Підгорного Івановича про підозру та направлення обвинувального акту до суду. На даний час справа слухається Млинівським районним судом, досліджуються докази справи. Так, було, що вирок набрав законної сили, однак вищим спеціалізованим судом він був скасований. В подальшому справа була направлена на додаткове розслідування, де після проведення якого справа була направлена суд і безпосередньо визначена територіальна підслідність за Волинським районним судом, оскільки Іван Іванович є суддя Волинського, Ківерцівського суду Волинської області, він справа там відповідно слухатись не мала, тому була направлена за підслідністю в Рівненську область.